Сьогодні і в кількох наступних випусках ми здійснимо захоплюючу мандрівку до Каїра та деяких інших місць на Нілі. Ми вирушили з Дахаба разом з друзями Ритою та Маєю, Варварою та Ірою. Це буде мандрівка автобусами та потягами, оскільки для велоподорожі по Нілу у нас немає достатньо часу. І в нас попереду 2 дні в Каїра, а далі ще кудись поїдемо цікаво. Не прикольно, правда, що ми вночі будемо в автобусі, але не буду загадувати наперед щось погане, можливо, навпаки, ця ніч буде дуже класна в автобусі. А ми речі здаємо в багаж чи беремо з собою? Большие сдаем в багаж. А спальники треба брати? Ну да, если тебе внутрь, бери, конечно. На жаль, автобус виявився справді некомфортним для нічних переїздів, особливо тим, хто має довгі ноги, як Володя. Тож до ранку дорога відчутно нас втомила. Сьома 02. Ми прибули в Каїр. І мені чомусь згадався Бангкок. Не знаю чому. А можливо, через оцей міст велетенський. Ні, ще згадався Шанхай. Точно. Всі ці міста велетенські, міста-мільйонники. Каїр теж. То небо і земля, Дахабі Каїр. Небо і земля. А мені нагадало Київ. Коли ще мало людей на дворі, коли деякі люди лише починають йти на роботу, і так якось дуже затишно. Сесілія Готел. Іра каже, давайте я вас проведу, коли минулого разу була в Каїрі, я жила тут в готельчику непоганому. Зараз йдемо дивитися, який він. Пані ліфтерку звати Сабрін, вона тут працює. Ліфт, на жаль, вміщає тільки 4 осіб, 3 осіб, вірніше, дорослих. Так, і зараз я другий раз поїду. Мені Сабрін відкриє, зробить всю процедуру, що повинен зробити ліфтер, закрити двері. أنا صابرين بنتي هالة وندى وخالد حبيبي باي تفضل Thank you. سيسيليا Thank you. How much is it? How much I will tell you. It looks like a big secret. Yes, what's your opinion? Oh no, first we have to know the price, because the price is most important. The room is fine. What do you think? Smell. Do you have room with another smell? Another smell? This is Сирість not тобі good. чує, ні? She said it smells. We want to know the price first. Okay, I will tell you the price. It looks like you're full of secrets. No, it's not secret. No, it's not secret. It looks like a big secret. At the first, the room must you like it. You feel it's comfortable and you like the room at the first. This is the welcome to the East. This is the Eastern Egyptian way to negotiate or stuff like that. No, not negotiation. Not negotiate. It's not negotiation yet. We just the way of hospitality. So right? Yes, yes. I've been here. I stayed here 3 weeks. Yes. Yes, 4 months ago. With them? No, alone. No. Terasa.
Я жила на этом же этаже. Мне понравилось. У меня была своя комната с маленьким балконом, с видом на полуразрушенную огромную крышу и дальше перспектива с высокими домами. Мне очень нравилось. Вот. А сейчас что-то прибавилось стульев, как лесу. Це ми знаходимося в самому центрі, так? В самом центре. Рядом с площадью Тахрир. Ага. 3 минуты. Це готель один із дешевих чи дорожчих? Да, дешевых. Дешевих. Дешевых. Yes, you can feel the fun, but this with the shared bathroom. З sharing bathroom. Ну здесь... Це прикольно. Вот прямо здесь. Мені здається, це краще, ні? Да, это краше. І 4 ліжка. То есть у меня был просто немножко другой угол, и поэтому была некая перспектива, как я сказала. А теперь она немножко упирается, так сказать, в тупик. Ні, ну нічого, якщо людина має певну фантазію, то і з цього краєвида можна отримати задоволення. Меня вытащило только... В цій кімнаті у нас 4 ліжка, тобто саме така кількість, яка нам потрібна. Спільний туалет тут і спільний душ. І ось така от спільна кімната-вітальня, в якій можна скористуватися мікрохвильовкою, чайником, посидіти, підключитись до розеток, просто відпочити. Wi-Fi тут, до речі, непоганий, як сказала Іра. Да, хороший Wi-Fi. Здесь несколько роутеров. Хочешь кухню посмотреть? Будем робить каву с кардамоном. Йдемо на кухню, робіть каву. Вот маленькая кухня. Но є. Ну, така страшненька, звісно. Приміщення більше підходить для туалета, але, в принципі, непогано. Варвар. Ти варвар. Що найсмішніше, в туалеті справді площа квадратних метрів більша, ніж в кухні. Так ти дуже добре знаєш Каїр, так? Ну, наверное, неплохо для иностранца. Но я не краевед, но я люблю Каир. Каир очень интересный город. Город полный историй. И не просто историй, а и человеческих историй тоже. Та перш ніж нас поселяють, треба заповнити ось таку анкету, де всі дані, коли ми прилетіли сюди в Єгипет, всі наші паспортні дані, національність, професія, домашня адреса. А з ковідом щось є пов'язане чи ні? Ні. Тут нема. На відміну від Туреччини, тут все ізі. Що цікаво, тут можливо платити як єгипетськими грошима, так і доларами чи євро. From dollar to our local currency. Yes. تمام. Okay, it will be 16. А за нас двох 256 фунтів за одну ніч. За мене, за Володю, ну і Марко, просто він з нами на ліжечко буде. Це ми в хостелі, тобто в нас 4-місний номер на 4 осіб. Кожен має заплатити щось там 128 фунтів з людини. Марко, попробуй. Попробуешь бобок? Нет, будешь? Нет. Ну что вам сказать, друзья? Про бедуинов мы немного знаем. Теперь по поводу египтян, поскольку мы в Каире. Вы никогда не пройдете мимо, вас остановят. Если люди едят, особенно в доме, особенно если вы проходите мимо какого-то двора там, или что-то еще такое на улице. Вот сейчас Рамадан так будет по вечерам. И вас всегда остановят и всегда предложат вам еду. И не просто так, а более того, вам действительно предложат еду, и вас никто не отпустит, пока вы не угостите. Вот такое египетское гостеприимство. Вот. А это... Вот так обращаются с гостями. На самом деле таковы правила. Это действительно так. Не значит, что каждый будет класть вам кусочки в рот. Но вообще-то это традиционный вариант. Вот так.
Ну, здесь мы уже почти закончили, но вот это фуль, это бобы, это традиционный завтрак, омлет, а это сахарный сироп из сахарного тростника черный, а это вот из мисаа. Это тушеные острые овощи с томатом. Вот. Мы в Каире. Так, ми в Каїрі. І от в переддень Рамадану ми занурюємося в місто, познайомитися з яким мріяли вже давно. Каїр – метушливий гігант з неосяжно давньою історією, з цього моменту безнадійно захопив нас в полон своїх чар. Це від ранку така черга за фалафелями. Ого, як їх всі хочуть їсти. Треба й нам завтра скуштувати. О, тут хліб прямо на підлозі, на землі. Оп. Ого! Экран. Марко, его велосипедисты привозят на головах. Прямо вот на этой подставке привозят велосипедисты на головах. То есть они ведут свой велосипед, а на голове у них вот эта вся подставка с хлебом. Тарас Григорович Шевченко в образі арабському. Копія. Може він тут був? Це називається мистецтво паркування по-каїрськи. Дуже часта ситуація тут, коли просто неможливо пройти, протіснитися між машинами. Правило переходу через дорогу. Просто йдіть. Вони зупиняються. Перехід вулиць тут відбувається хаотично, тобто ви стаєте на дорогу, коли назбирується трошки людей поруч із вами, деякі машини зупиняються і тоді можна перейти. Світлофорів я поки що ще не бачив для пішоходів. Навіть автомобільні не всі працюють. Щоб ви розуміли, це не пішохідна вулиця, це звичайна автомобільна дорога, але це дуже типово для Каїра, коли люди ходять просто по проїзній частині, тому що всі тротуари практично заставлені машинами впритул, так впритул, яке оце я щойно показав. Скоро почнеться Рамадан, і ось уже вулички почали прикрашати всякими стрічками, всякими срібленими, всякими трикутничками. Ось тут от попереду нас такі кольорові трикутнички, дуже схожі до непальських. Не знаю, в чому причина, може ми в такий специфічний район потрапили, але тут на вулицях немає жодного європейця. Ну, Володя спрашивает, почему здесь нема ни одного европейца на улице. Во-первых, потому что ковид, хотя в Египет приезжают многие. А во-вторых, потому что это такой вполне себе современный, но совсем локальный район, где есть и мастерские, и какие-то местные локальные магазины. Ну, такого ширпотреба в основном, не сувениров. Да, и Каир традиционно не очень популярен среди иностранцев. Обычно все приезжают на пирамиды, в Каирский музей, что-то там еще такое, может быть, исламский Каир немного, а потом уезжают куда-нибудь еще. Но мы считаем, что Каир прекрасен, поэтому мы здесь. Хтось каже, що в Каїрі 20 мільйонів людей проживає, хтось каже, що 25 мільйонів. Я думаю, що їх 25, а то й більше, тому що стільки людей, такий трафік. А ще Каїр вважається другою за розміром столицею в усій Африці. Це просто супер велике місто з великою кількістю людей. Їх так багато, тут так гамірно. Але особисто мене це все не напрягає, навпаки, воно на контрасті з Дахабом. Дахаб більш такий заповільнений, маленький, затишний, а тут все таке велике, всіх так багато. Йдеш, гініки
капці продають. Ідеш, там хтось капці чистить. Ідеш, машина на тебе наїжджає і раптом зупиняється. Проходь, проходь, проходь. Ідеш, чуваки кричать: фоткай мене! Давай, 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 фоткай! Це, напевне, одне з найпрекраснішого, що може трапитися з мандрівником. Просто приїхати у велике місто, таке, наприклад, як Каїр, і гуляти, гуляти, гуляти. Дивитись, дивитись, дивитись. Класно тут, цікаво. نعم Can we ask for tea? مش فاهم والله. Чай. 5 chai. 5 شاي. Yes, 5 chai. طب استريحي اجيب لك Yes, 5 شاي. yes. ماشي. ماشي, شكرا. Що, вийшло? Легко. Зараз побачимо, що нам принесуть. Як ви вже, напевно, звернули увагу, тут в мусульманських країнах в кафе сидять лише чоловіки, п'ють чай. А от зараз ми з Варварою зробили такий експеримент. Я кажу: слухай, Варваро, не хочеш бути таким піддослідним об'єктом і спробувати зайти, замовити нам чай? Варвара вся така по-європейськи вдягнута. Дуже з незвичною зовнішністю, як для таких країн. І врешті подивимось, що з цього вийшло. Розкажеш? Такий звук, наче музика від цих телефончиків. Не трагічно дуже це все, але дуже гарно. І звук, і тіні кольорові на підлозі. Наприкінці дня ми відвідали, мабуть, найпопулярніший в Каїрі парк Аль-Азгар. Тут на контрасті з усім містом панує довершений догляд і чистота. А я тут лажу по цій стіні. Дуже красивий цей парк, особливо якщо ви прийдете сюди перед заходом сонця. Вам відкриються просто фантастичні види вечірнього Каїра. Квиток коштує 25 фунтів, але на вході з нами трапився такий не дуже приємний випадок. Я не знаю, як його розуміти і трактувати. Це коли нам сказали, що за зйомку камерою з вас ще 300 фунтів. Ну, це просто космічна ціна, як на мене, і повне безглуздя. Ми вже хотіли здати квитки і йти собі назад, тому що за такі гроші знімати це просто золота зйомка вийде. Тим паче, що ми не професіонали, ми любителі вважаємось. І що найдивніше, як відбувався цей процес подання нам цієї інформації про 300 фунтів. Чоловік, який перевіряв квитки, дав нам телефон свого начальника, і начальник по телефону мені сказав: містер, ви хочете знімати? З вас ще от 300 фунтів. Ми їм дали зрозуміти, що за такі гроші ми не збираємось заходити і вже хотіли повертати гроші за наші квитки. Врешті вони нас пропустили. Отже, як я розумію, це такий їхній вчинок дивний дуже, є абсолютно неофіційним і нелегальним. І отакий от неприємний осад до загалом непоганого і приємного враження від Каїра. Фантастичний цей гул з усіх мечетей Каїра. Тут зверху його дуже добре чути у вечірній час намазу.